Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Я подумала, що от вже 31 рік поспіль, дата 26 квітня, має таке чорне забарвлення в календарі, історичному календарі нашої країни. Та й не тільки нашої. Тому що сталася аварія. Сталася аварія на Чорнобильській атомній станції, яка змінила долі мільйонів людей. Тільки от з Хмельниччини були ліквідаторами на цій аварії понад 14 тисяч чоловік. Сьогодні один із таких людей присутній у мене у студії. Він ліквідував наслідки аварії, він допомагав людям, які залишилися в тій зоні. Сьогодні він про це все розповість. Я вам його представляю. Це Володимир Федорович Лук'янчук. Він написав книги, про які ми також будемо говорити. На сьогодні він є головою Хмельницької міської організації, Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України». Добрий вечір. Добрий вечір. Я дуже рада бачити вас. Я теж вам радий зустрічі. Володимир Федорович, от дивіться, 31 рік минув, так? І, може, це у мене тільки таке враження, тому що я от дещо читаю, дещо знаю. Та? Таке враження, що от на відстані, по-перше, біль притупився. По-друге, дещо оця трагедія така, знаєте, розмита того, що відстань вже дуже велика. Та? І часом здається таке враження, що потроху не те, щоб забувають, навіть більше забувають про ліквідаторів тих самих, про тих людей, які стали отим щитом між рівнем радіації, яка там була, та, і майбутніми поколіннями. У вас немає такого враження, відчуття, що підзабуваються все? Це не тільки враження, я вам скажу, тому що сама трагедія, вона, і то, що я бачив, перебуваючи в Чорнобилі, воно, я кажу, воно в пам'яті не стирається, воно залишається. Це людське горе, людська біда, евакуйовані села, люди, які ще не були виселені з зони, бо в першу чергу виселяли жінок, дітей, а люди старшого віку ще в деяких населених пунктах залишалися. Uh-huh. Я маю на увазі, коли я був, це червень 86-го року. Ви ж 8 червня туди потрапили? Так, я вже 8 червня туди попав. Так. Місяць тільки, буквально там тиждень. Але ще люди в багатьох. Бачите, 30-кілометрова зона – це зона, як сказати, потім була поділена на зону відселення. Uh-huh. Відчуження, а потім зону добровільного і гарантованого відселення. От три зони, виходить, в 30-кілометровій зоні. В першу чергу, звичайно, евакуювали населений пункт в 10-кілометровій зоні, так називаємо, так? Uh-huh. Сюди попали і Чорнобиль, Прип'ять, і найближчі села. А в інших населених пунктах, коли я вже приїхав, ще були люди старшого віку, їх не встигли, але потім їх теж евакуювали. От. І ця от людська біль, вона, звичайно, закарбувалася в пам'яті, і її залишити неможливо, тому що те, що ти бачиш, ті села, люди, я пізніше розкажу, мабуть, призваний по військову. Ви мені зараз дайте відповідь, чи є відчуття того, що підзабувається, кому це вигідно, якщо це так? І воно підзабувається перш за все зі сторони влади. Угу. Тому що от минулому році ми визначали 30-ту річницю аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Була видана постанова, розпорядження президента, постанова Кабінету міністрів і таке інше. Але я хочу вам сказати, що жодного року такого не було, як було в минулому році. До цієї дати ми не отримали жодної квартири, а ми, ліквідатори аварії, у нас понад 840 сімей перебуває на черзі. І згідно закону, ще досі, так. І згідно закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, ми маємо право. І влада зобов'язана на протязі року з дня подачі документів на квартиру виділити нам квартиру. На протязі останніх 5 років ми не отримали жодної квартири. На яку ж це пояснюється чи ні? Ви розумієте, пояснення мені навіть важко сказати, тому що якщо брати про соціальний захист громадян, чорнобильців, ліквідаторів, то влада нас взагалі не хоче навіть бачити, ви розумієте? Тоді ми врятували Європу, світ ми врятували своїм здоров'ям, життям, тому що багато загинуло і сьогодні помирає. По суті, там невідомо, де була взагалі, якою Україна і Європа. Та й, мабуть, бачите, вчені навіть бояться спрогнозувати, що могло трапитись, якби ми не провели цю ліквідацію аварії. Так? І сьогодні влада фактично нас кинуло. То попередня влада казала, що от ми ніби мішаємо, ми забрали всі пенсії в людей, тобто стукнути нас з людьми, які получали, ми і так получаємо всі маленькі пенсії, в тому числі чорнобильці получають маленькі пенсії. Тобто це попередня влада була. А сьогоднішня влада взагалі нам нічого доброго не зробила. Я ж кажу, навіть не від...
ті люди, які ми подавали на відзначення до 30-ї річниці, хоча б увагу нагороди, зі сторони так, якось, влади, щоб була влага, да, увага зі сторони влади. А чомусь влада не відреагувала, президент не відреагував. Мене це вражає, ви розумієте? Міський голова подав документ. І це розглядалася комісія обласної державної адміністрації. Ці документи розглядалися Міністерством соціальної політики. Всі на всіх щабелях воно пройшло, а якийсь клерк, вибачте за слово, в адміністрації президента рішив, що ці люди не заслуговують. Невже важко дати грамоту чи якусь нагороду, яка вона нічого практично не значить, це чисто психологічно, символічно для чекають, людини. Да? Чекають, якась повага була чекають до людей. Ліквідатори цього, так? А чекають, ви знаєте, чекають. Тому що сьогодні наскільки проблема, така біда, людина, яка має першу групу інвалідності, а перша група – це людина, яка потребує сторонньої допомоги, отримує пенсію в масштабах 3-200 тисяч, а її треба на лікування тільки 7-10 тисяч в місяць. От як цій людині бути? Вона не просто не виживає, неможливо вижити. Не випадково в нас, от напротязі, от ми йдемо на, до 31-ї річниці аварії, так? Напротязі місяця моїй організації, яку я очолюю, троє чоловік померло. Смертність надто висока, а ми не бачимо від держави ніякої допомоги. Я бачу, Володимир Федорович, наскільки вас це болить. У нас така програма вечірня, і дуже хотілося б, щоб ми не тільки якимось соціальним питанням приділили увагу, але й так само людським. І я дуже сподіваюся на ту людськість від вас, тому що ви були там. Ви протягом десь 2 місяців чи більше, так? Так, 2 місяці, так. По-перше, я хочу вам просто подякувати, навіть як журналіст, за те, що ви видали от саме для того, щоб не забували, саме для того, щоб пам'ятали, саме для того, щоб знали. І незалежно від того, скільки відстані пройде, що були ті люди, і вони залишаться і в нашій пам'яті, так? Ви видали 3 вже книги. От розкажіть трохи про них, і далі ми вже продовжимо. Знаєте, я один раз, перебуваючи в лікарні, мені щось захотілося почитати, я люблю взагалі читати, так? Звернувся в бібліотеку, хотів почитати про Чорнобиль. І я коли прийшов в бібліотеку, крім художніх книжок, я нічого такого не побачив. От, і, художні книжки – це одне діло. І мені це, виникла така думка, а чому б не написати про спогади людей? Адже ви правильно сказали, що час іде, воно все старається з пам'яті. Перейде певний час, коли і ліквідаторів вже не буде, а воно, історія повинна бути, і про неї повинні знати з перших істочників, так, я кажу, з перших джерел. Вони будуть жити. Так. І от я тоді так задумався, і я видав дійсно 3 книги. Це документальні художні книги, це документальні книги, які розповідають про чорнобильців в нашій області. Люди, так? Я би працював в архівах, в бібліотеках і таке інше, спілкувався з ліквідаторами, з преси, засоби масової інформації. От. При тому, от в мене перша книга називається «Чорнобильці Хмельницького», а друга – «Медики Чорнобиля Хмельницького», да, оскільки я лікар, да, відокремив, тому що як лікар мені хотілося окремо показати роль медиків в цій страшній катастрофі, участь в ліквідації. Так? І, до речі, в цих книгах, що на мій погляд дуже цікаво, там є пофамільно всі списки людей, які приймали участь. Якщо медики Чорнобиля, тобто Чорнобильці Хмельницького, це всі чорнобильці Хмельницького, які були по лінії військкомату, по лінії різних організацій. Це місто Хмельницького? Місто Хмельницького, так, місто Хмельницького. А спогади там є різні. Так? Якщо брати чорнобильці медики Чорнобиля, то там абсолютно всі медики області в розрізі районів, пофамільно, фамілія, ім'я по батькові, цих людей, які приймали участь. Тому що знаєте що? Чому мене така думка виникла? На жаль, тоді, тоді ніхто не думав про якісь пільги. Ніхто не знав, як воно буде далі. Ми просто працювали, ліквідовували в тих жутких умовах, ужасних умовах, ліквідовували наслідки цієї аварії. І от прийшли роки, люди на це особливо не звертали уваги. І зараз хлопці, особливо солдати строкової служби, потрібно, які мають право на пільги раніше вийти на пенсію. І от, а для того, щоб вийти на пенсію, треба мати статус ліквідатора. Коли вони звертаються військкомати відправляють в пенсійний фонд, значить, потрібний документ, а пенсійний фонд каже, дайте підтверджуючи документ, що ви були що в Чорнобилі. Ви там були? Крім записів в військовому білеті, а більш нічого немає. А як? А вони кажуть, давайте документи з архіва. Звертаємося в архів, а в архівах таких документів немає. От як людині доказати, що вона була в Чорнобилі? Як отримати статус? Він там був, в військовому квитку написано чітко, з такого по таке він приймав участь. Пенсійний фонд каже, дайте населені пункти, яких ви там перебували.
Ну, солдат же ж, детективна історія, розумі, солдат же ж не винуватий, що він не може, що він, архіви немає документів, які б підтвердили, в яких конкретно населених пунктах він був. Але коли я, бо я член цієї комісії при військкоматі, і я завжди кажу, що якщо в нас приймали участь в ліквідації аварії понад 300 військових частин, більше 60 знаходиться прямо безпосередньо в зоні, 30-кілометровій. Але ті, навіть які знаходяться за межами зони там не було нам що робити. Всі практично всі військові, були в зоні ці. Вони працювали в зоні, перш за все, на ліквідації. Ви знаєте, в нас так час швидко летить, але мені дуже, от, чисто з людської точки зору, дуже цікаво такі ще моменти. От ви потрапили, ну ви були військовий медик, так? Так, так. Вам дали наказ і ви так, поїхали. Так. Але у вас на той час було вже двоє дітей. Так. Чи мали ви можливість все ж таки не їхати туди? Ви знаєте, можливість, мабуть, мав. Тому що я бачив, от і в мене на роботі, і в інших колективах я бачив, коли людям казали, що потрібно їхати в Чорнобиль, деякі, я не кажу, не кажу, що багато, відмовлялися, навіть йшло до того, що вони звільнялися з роботи. Uh-huh. І в мене на роботі було декілька чоловік, вони, правда, вже були пенсійного віку, які відмовилися, і вплоть до звільнення з роботи, вони відмовилися. А от вас туди відправили, ви знали, що ви туди їдете, в Чорнобиль? Ви знали, ні, скільки ви там будете перебувати? Взагалі, що, що ви будете робити? Знали ви про це? Ні, не знав. Знаєте, мені, значить, коли перенести повістку з військкомата на військові збори, але я вже проходив військові збори неодноразово, як офіцер запасу. Значить, я думаю, ну, військові збори, коли нас вже з Хмельницького привезли в Славуту, де формувався медико-санітарний батальйон на базі медичної роти, це обичний, ну, обична підготовка військовослужбовців. Я таки проходив вже неодноразово. От. А потім нас 8 червня підняли по тривозі і машинами відправили. Відправили, куди ми не знали, поки ми не приїхали аж на місце. І то ми на місце приїхали не 8 червня, а на другий день, тому що ми вже були практично в зоні, і ми відчули, перш за все, ну, вже першіння в горлі. Так, от я хотіла, це такі, відчуття радіації, відчуття, що робиться з організмом взагалі? Перш за все, значить, такий металевий привкус в роті, першіння в горлі і осиплість голоса. Оце буквально перше відчуття, що ти відчуваєш. Так? І коли от ми приїхали на другий день, ми вже приїхали на місце дислокації медико-санітарного батальйону, нам командування сказало, що нас призвали на 6 місяців. А тоді, на 6 місяців, ну, ми знаємо, що з радянських часів відправляли на збір, урожаю, так, десь в Казахстан направляли, сформувалися бригади, ну, це десь на 5 місяців, на 4 місяці, на 3 місяці, а так, щоб на 6 місяців нікого не відправляли. Через це, я так думаю, що влада, мабуть, думала, що ми заручені. Тобто влада сама не знала, що взагалі сталося, не знала, і наскільки ситуація, це серйозно. Нам ніхто нічого не повідомив, яка там обстановка, ніхто нічого нам про це не сказав. Розумієте? А дивіться, от ви там пробули десь 2 місяці більше, та? Так? Як вимірявся от рівень радіації забрудненості вашого організму особисто? От кожна людина, як взагалі це відбувалося? Тому що от ви самі кажете, вас кинули і сказали, що взагалі там будете 6 місяців. Да. А контроль, значить, контроль вівся взагалі? Контроль вівся примітивно. Ті прилади, які існували на той час військових підрозділів, ти не тільки військових, вони працювали неправильно. Ці, які визначали маленькі дози, вони зашкалювали. А ці великі вони не показували, вони не показували правильно. Нам, військовим, видавали такі накопичувачі дози, індивідуальні дози радіації. Вони були закритого типу, ми не могли їх подивитися нічого абсолютно. Угу. Тобто вони десь були у вас вони, ми кажемо, на ремінці, да, угу, на ремінці, ми їх носили з собою, і кожен 10 днів в мене в моєму взводі, яким я очолював, значить, працював лікар-радіолог, кожен 10 днів з усього колективу медсанбату він збирав ці дозиметри угу, і відвозив в саме Чорнобиль, де була лабораторія, от, і під контролем працівників СБУ. Проводили, знімали ці показники. Під контролем працівників. Тобто вам не говорять. Нам ніхто не говорив. А, він, але вони і він теж не знав. Цей лікар, який туди їздив, на жаль, його немає, він вже помер давно, от, Олександр Бісюлькін з Литичева. Значить, але нам про це ніхто нічого не казав. Скільки мене, скільки отримав дозу, яку ми цього не тобто знаємо. Тобто життя людини – це ніщо. Так. Я більше скажу, у нас от, було в медсанбаті дуже багато лікарів, які по штату стільки не потрібні. Вони були поза штатом. І я казав, навіщо нам стільки лікарів? Адже є робота тут в нас вдома для цих лікарів. Навіщо там лікарів немає? А вони всі там були. Зібрали стільки людей, що там не потрібно було. От я бачив, як виконують роботи по дезактивації території. Там, де можна було трактором зібрати,
так? Туди наганяли 30, 40, 50, 100 чоловік, і вони лопатами, адже ж, що таке дезактивація території? Це потрібно було знімати шар ґрунту, сантиметрів 15, 20, а то й 30, так? Грузити його на автомобілі, а потім цей ґрунт захоронювати. Смотрите, саме слово, ґрунт захоронювати. Ми землю в землю. Землю в землю закопувати. Смерть знову в землю. Да. От. І якщо можна було тракторами, механізмами це зробити, то в багатьох випадках це робили солдати вручную. От. Там було постійно не менше 5 тисяч військових, які працювали на ліквідації цієї аварії. І як вам сказали про те, що от достатньо вже у вас накопичення радіації в організму, і вам вже треба припиняти тут знаходитись? Ну, бачите, мені якось так... прийшли лікарі і кажуть, що слухай, тобі вже пора... Просто сказали все. Ми вже тобі підшукали заміну. От. Не пояснюючи, чим. Я сам лікар, я кажу, так, і я не став питати. Раз мені підшукали заміну, значить мені пора їхати додому. А яка причина? Ну, по-перше, стан здоров'я, я був, так сказати. Я не можу сказати, що я був там кволий, чи я ж такий сильно хворий. Ні. Але самопочуття було, ну, не ж таке, не. Бачите, в тих умовах цілий день, в таку спеку, коли температура плюс 40, а то і вище, а ми працювали, нам військових, це взагалі військове керівництво, як ви казали, не рахувало з людьми. Uh-huh. Нам видали імпригновані кальсони, рубашки, імпригновані білизну, костюм. Тобто тіло не дихає, да. Тільки тіло навпаки, абсолютно все не дихає. Все воно ну, постійно в респіраторах. А в таку жару ходити, в такій одежі, це дуже важкі умови. А скажіть, а жінок багато там було? Дівчат, жінок взагалі? Бо це, ну, мені здається, самі, що такі самі, люди там взагалі не мають бути. Самі ліквідатори, от перш за все, я бачив жінок, це в столових, які працювали, і в нашому медсанбаті. Дивіться, перше, як ми приїхали, ну, що таке медсанбат? Це фактично районна лікарня, будемо так казати. І ми повинні були проводити кожних 10 днів, брали кров на аналізи у всіх військових, ми ж єдині там були. От. Але так трапилось, що в лабораторії в нас було буквально 2 спеціалісти, вони не встигали робити. Угу. Людей ж то багато, при тому виїжджати на робочі місця, там на місці брати аналізи. І приїхали аналізи. Молоді дівчатка, так? Ні, тоді, тоді нам дали 10 випускниць Вінницького медичного училища. Їм було десь років по 17, по 18. Катастрофа. Ми страшно возмущалися, старші люди, ну, вже мого віку, так? Тому що вони, я не можу сказати, це мої діти, але вони старші були за моїх дітей, які в мене були на той момент, моїх, так? Але їм категорично заборонялося бути в цих умовах. І ми розуміли, що цим дівчатам ще треба дітей народжувати, а такі високі рівні радіації. Притому вони не на місці сиділи, вони виїжджали саме труднодоступні місця і на робочі місця. А дівчатка місця не розуміли і не знали. Не знали. По-перше, а по-друге, а їх призвали по лінії військкомату, їм було нема куди діватися. Вони давали військову присягу. Якби вони відмовились, вони могли би попасти, мабуть, під суд чи трибунал, я не знаю що. Тут вже не відмовишся. І вони мусять, не тільки дівчатка. У мене от в взводі були хлопці строкової служби, про яких я говорю, так яким зараз на пенсію треба виходити, вже прийшло. Uh-huh. І вони досягли вже пенсійного віку, тому що в 50 років, хто був в 86-му році, вони мають право виходу на пільгову пенсію. Там хлопці теж були такого. Ми старались старші якось захистити їх, не пускати там, де високий, ми ж це знали, де на високий рівень радіації. Так? От. Не пускати їх туди, там, де саме, ну, де хай значить, ви розповідаєте розвідка. Про жахливі, звичайно, речі. Да. Ну, кажуть, чоловіки не плачуть. Ви бачили там чоловічі сльози? Бачив. Бачив. І скажу, чому я бачив. Значить, ну, перш за все, коли нас привезли, оголосили нам, що ви будете тут на 6 місяців, ну, хлопці до мене підійшли і запитали мене, чи міг би я був не поїхати, чи міг би я, в принципі, відкупитись. По великому рахунку, так, да, я казав, що міг би, але оскільки маю двоє дітей, я не можу собі такого дозволити, щоб хтось молодший мене. У мене вже хоча б діти, слава Богу, є. А люди плакали, знаєте чому? Тому що багатьох призвали із сіл, де люди мали своє господарство, сім'ї, маленькі дітки. І от виникала проблема, ви розуміли, що 6 місяців, значить, якщо жінка в декретній відпустці, хазяйство вдома, тварини і так далі, треба худобу чимось кормити, а жінка в одно-двоє дітей, вона не має змоги цим займатися. І вони просто
А до зими діло йшло, маєш потім до зими йти. Вони бачили, про своїх знаєте, дбали, так? Да, що робити, як сім'я? Сім'я не має можливості. А він один кормілець, а йому там ніякої зарплати ще. Нам то давали, значить, щомісячно, а далі як брати, як прожити сім'ї? Тобто це були сльози дуже, без виходу, так? Це суд, сльози без виходу, так. Угу. От, а потім, знаєте, ця напружена ситуація, така обстановка кругом, тому що там дуже була висока дисципліна. Там не треба було нікому казати два рази, повторювати. От сказав, люди, така висока самосвідомість. І самоорганізація. Самоорганізація. Угу. Да, люди самі брали, бачили, що треба робити, вони це робили, тому що вони розуміють, що нема кому більше робити. І люди це робили. От. Тому ці працівники, потім, звісно, потім приїжджали до нас представники військоматів, влади приїжджали, люди писали додому, що необхідно допомогти, так далі, там сіно зібрати, допомогти, скосити і таке інше. Це ж треба було комусь... вже підключалися. Да, Вадим Федорович, да. Потрапила до рук фотографія мені, дуже таке цікаве дерево. Я хочу, щоб ви про нього розповіли. От воно чи в формі тризуба, чи в формі, ви зараз мені розкажете. У нас є ця фотографія, нам режисер її покаже. Є, да? Та, нам режисер її покаже. Що це за дерево взагалі? От вона, я бачу, отак, воно, значить, це дерево, от, бачите, воно просто природою таке зроблено. Так, де воно знаходиться? Недалеко біля Прип'яті це знаходиться дерево. Кажуть, що якоби під час війни, ну там ніби німці вішали наших полонених. На цьому дереві? Якоби кажуть, так. Угу. От, і це, бачите, це, як би сказати, живий хрест вже зроблений. От, там бачите, є запис, там могили, так? От якісь? Там могилки є, так, так, так. От. І наші хлопці, це члени нашої організації, чорнобильці, які і в нас, на нашому навіть, і воно є на нашій іконка, і в нас є ікона своя чорнобильська. Так, от ми її теж зараз бачимо, так, і оце да, дерево також оце як дерево, присутнє так, на ньому. А ця ікона взагалі, вона чудотворна ікона, значить, називається «Чорнобильський спас». Вона єдина в світі, тому що там вперше в житті, значить, живі і мертві. На одній іконі, так? І з Богом. Угу. Такого не буває. Значить, як правило, на іконах малюють Бога, так? Святих. А тут у нас живі є і живі, і мертві, і разом говорить з Богом. Говорить мене аж мурашки. От, тому вона була в нас в Хмельницьку, ми були організували до 20-ї річниці, її привозили в наш... А зараз вона де, в Чорнобилі? Так, да, вона зараз в церкві в Чорнобилі, да, там, угу, зберігається. Але от також на Хмельниччині, в самому Хмельницькому є пам'ятник жертвам і ліквідаторам, да, та, і також ви долучалися до того всього. Ви зазвичай приходите туди тільки на 26 квітня? Ви знаєте, коли, значить, мене вибрали, це в 2005 році головою міської організації, це Чорнобильці Хмельницького, виникло питання про створення пам'яті і пам'ятника. У нас пам'ятник існував тоді, пожежникам. Я звертався до генерала Томчишина, начальника служби так, пожежної, МЧС, надзвичайних ситуацій, для того, щоб його перейменувати, щоб це був чорнобильцем. Бо ми ж не тільки пожежники, а ми ж ліквідатори, евакуйовані, потерпілі і таке інше. Тобто всі значить, разом. Це вони не захотіли цього робити. Виникла ідея, моя ідея була, я це виступав, значить, про створення в Хмельницькому такого пам'ятника. І первоначально, бо я особисто цим займався, так? І коли, значить, на сесії на міському виконкомі я сказав при підготовці до 20-ї річниці, що ми хочемо пам'ятник, от, шукати землю. Було, я зробив оголошення в газетах, в різних газетах, щоб люди побачили, де що, які земельні ділянки можна виділити під цей пам'ятник. І потім, значить, ми зупинилися на цій земельній ділянці, де зараз, і зараз він спочатку, нас є. Да, спочатку ми поставили камінь, який там стоїть, та, ми його зараз а потім ми зробили пам'ятник. Ви буваєте пам'ятник тільки 26-го там? Ні. Значить, я там буваю дуже часто, як мінімум, два рази в тиждень. Значить, а це чого вівторок, так часто тоді? А ви знаєте, хочеться поклонитися, по-перше, цим людям, які втратили, які загинули, які не дожили до сьогоднішнього дня. Угу. Коли приходиш туди, воно тебе, на думку таку, знаєте, спогади, важкі спогади, от, воно щось мене туди притягує. Я вам скажу, що коли навіть от ми обов'язково робимо суботники дуже часто, ми прибираємо. Це територія, не то, що закріплена, ми туди ходимо, це наше святе місце. Не тільки я один. Угу. Нас багато людей, ми туди приходимо, прибираємо, садимо квіти, обрізаємо дерева і таке. Ну, і мовчки розмовляєте, да, з тими, да, хто до того всього долучився. Розумієте?
І от було навіть там багато вже лампадок є. Я бачив, приїжджають молодожони, покладають квіти до нашого пам'ятника. Бачите, тобто, жива пам'ять. Жива все пам'ять. Одно, вона жива і вона буде жити. Що би ви наостанок хотіли би побажати от, тим людям, які сьогодні знають, пам'ятають, які, слава Богу, живі, здоров'я, звичайно, не те, так? Побажати наостанок нашої програми. Я хотів би в першу чергу нашим ліквідаторам, переселенцям, евакуйованим, а зараз до Чорнобильців прирівняні і ядерщики, тобто люди, які приймали участь в ядерних випробуваннях ядерної зброї, побажати міцного здоров'я. Побажати, щоб вони все-таки надіялись на те, що влада нарешті зверне на нас увагу. Бо тому що ми заслуговуємо на краще, на більш достойне життя, щоб люди мали знали, що вони не залишені, що в нас створена організація, і ми всячески стараємося допомогти один одному. Ну, принаймні, на місцевому рівні. На місцевому рівні, а я буду сказати, що це я кажу про центральну владу, тому що то, що зробила в минулому році нас місцева влада, і коли от був, я був на, біля Верховної Ради, на акції протесту я розповідав, минулого року усі 30-ї річниці, усі чорнобильці, ліквідатори постраждали, жінки, вдови ліквідаторів, усі отримали від міської влади по 1000 гривень. Крім того, значить, міська влада до жінкам, вдовам доплатила за комунальні послуги. Ми значно збільшили розмір коштів на придбання ліків. Ну, я гадаю, що так, усім тим, кому так, це адресувалося, вони це все отримали. Так, однозначно, у нас просто так, немає, на жаль, вже часу для такої більш ґрунтовної розмови. Я вам дуже дякую за участь і вашій особі просто дякую усім тим, хто дійсно от як щит закрили нас і дали можливість нам далі жити, народжувати дітей і бути по-своєму щасливим. Я вам дякую за те, що запросили мене, за те, що ви пам'ятаєте про чорнобильців. Я вам щиро дякую від всіх чорнобильців, я скажу, області, тому що коли воно про є пам'ять, коли люди розповідають про це, дав би Бог, щоб така аварія ніколи і ніде в світі не повторилась. Я вам щиро дякую за запрошення. Дай Боже вам здоров'я. Дякую. Дякую. І я дякую нашим глядачам. Я можу побажати тільки те, що, можливо, дійсно, якщо ви сьогодні не були 26 квітня біля того пам'ятника в Хмельницькому, ну, прийдіть завтра. Можливо, щось там згадається. Можливо, таким чином ви якось подякуєте ліквідаторам наслідків Чорнобильської катастрофи. До побачення.